Доброго дня, ми з Україною. Маємо Адлер 69-й рукавна потрійного транспорту. Пробуємо шити. Маємо нитку сороковку. Кожзам. Шити? Да. Серводвигун. А позади возьми, загни два рази. Тут конину. А, ножниці тут. Просто два рази загни. Чотири. Ну, чотири, так. Вообще отлично, а с другой стороны. Супер, стебок десь до 7 мм. Гарний апарат, оригинальный немец. Серводвигун, закрепочка. Ну, по всем советую.